Вітаю! З новинами у студії Марія Котенко. Уряд України започаткував додатковий фінансовий ресурс для здійснення природоохоронних заходів на рівні місцевого самоврядування. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Минулого року за рахунок таких коштів в області було реалізовано проект реконструкції очисних споруд у Чорткові. З державного бюджету надійшло 30 мільйонів гривень. Обласна адміністрація в співпраці з Міністерством екології та природних ресурсів України обговорила сьогодні аспект екологічний, який стосується розвитку Тернопільської області. В цьому році уряд України започаткував ще більший фінансовий ресурс для підтримки органів місцевого самоврядування через субвенцію, окрему субвенцію на природоохоронні заходи. Скажімо, в минулому і позаминулому році з таких коштів в Тернопільській області було реалізовано проект реконструкції очисних споруд в місті Чорткові з залученням коштів з державного бюджету приблизно 30 мільйонів гривень і коштів з місцевого бюджету. В цьому році ми хочемо додаткові кошти виділити на землевпорядні документацію об'єктів природозаповідного фонду національного рівня для того, щоб покращити співпрацю з органами місцевого самоврядування, оскільки ми земельний податок платимо саме місцевим громадам, і це також надходження до бюджетів місцевого самоврядування в Тернопільській області. Сьогодні близько півночі у селі Кип'ячка Тернопільського району загорілись відходи тваринного походження на площі 120 квадратних метрів. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Близько 3 годин знадобилось рятувальникам, щоб локалізувати пожежу. Про ліквідацію доповіли о 4 ранку. До гасіння залучили черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 3 у складі 4 чоловік та 1 одиниці техніки. Сьогодні наші кореспонденти телефонували до селищного голови Великої Березовиці, куди входить село Кип'ячка, Іллі Костюка. Він повідомив, що був на місці, але коментувати ситуацію на камеру відмовився. Також, за його словами, пожежа була на території, якою користується товариство «Біобластер». Прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грицько повідомила, що скарг щодо пожежі в службу не надходило. І про неї вони не чули. В екоінспекції області начальник відділу інструментально-лабораторного контролю Руслана Павлишин сказала, що сьогодні працівники приступили до аналізу проби землі, яку брали 11 березня. Про пожежу їм також невідомо. Зазначу, 11 березня товариство «Біобластер» не ліквідувало забруднення земель ділянки, яку орендує між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. За невиконання припису Держекоінспекції на директора «Біобластера» наклали штраф у розмірі 765 гривень. Про це повідомив екоінспектор Назар Мачуга. Того дня екоінспектори провели позапланову перевірку території, де було звалище тваринних відходів. Також на місці був радник директора товариства «Біобластер» Василь Воробець. Давати коментарі нашим кореспондентам він відмовився. За словами Назара Мачуги, результати дослідження зразків ґрунту, які екоінспектори взяли 12 лютого, показали перевищення допустимого рівня забруднення. За це «Біобластер» муситиме сплатити штраф у розмірі 4350 гривень. Також тоді, за словами начальника Держекоінспекції Едуарда Ференса, в екоінспекції зобов'язали товариство «Біобластер» ліквідувати звалище до 1 березня. Згодом, 14 лютого, у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» мало ліквідувати це звалище до 4 березня. 4 березня екоінспектори продовжили термін ліквідації сміття до 11 березня. Також тоді на директора товариства наклали штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. 19 лютого товариство «Біобластер» мало укласти договір із Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, договір уклали з іншою хмельницькою філією «Укрветсанзаводу».
Сьогодні завершується проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. До 25 березня можна вносити зміни до реєстраційних даних. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Найбільш популярними є українська мова, література як обов'язковий предмет ЗНО, на другому місці історія України, математика, англійська мова, ну і близько до цього, тобто понад 1000 вже учасників зареєструвалися на географію. З іноземних мов найбільш популярною є англійська мова, після неї німецька мова. Якщо говорити про кількість предметів, які учасники реєстрували, то це, як правило, 3 предмети. Хоча частина дітей, десь третя частина, обирає 4 предмети. Це так, якби про всяк випадок, щоб все-таки мати більші можливості для подачі сертифікатів для вступу до вищого навчального закладу. Презентація збірки творів переможців конкурсу «Тернослов. Перлини Тернослову» та оголошення умов конкурсу «Тернослов-2019» відбудуться сьогодні о 15-й годині у Тернопільській центральній міській бібліотеці, повідомила співорганізатор заходу Ірина Мацко. За її словами, 21 фіналіст 2018 року отримає свій примірник збірки. Більше про це дивіться у новинах о 17-й годині. На Тернопільщині у найближчі дні очікують хмарну погоду з проясненнями. Сьогодні вночі невеликий дощ. Температура повітря в день сягатиме вище 10 градусів тепла. Більше розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На даний час Тернопільська область перебуває під впливом холодних атмосферних фронтів від циклону, який своїм центром розташувався в районі Прибалтики. На завтрашній день очікується хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий дощ. Вдень істотних опадів не очікується. Північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 1-6 градусів тепла. Денна покаже нам 6-11 градусів тепла. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині та підсумковий о 20:50. Також слідкуйте за нашими оновленнями на Facebook-сторінці UA Тернопіль. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.